Шановні друзі, презентуємо вам цикл програм «Секонд стиль». Ми розповімо вам, як красиво одягатися на секондах, економити свої кошти, виглядати стильно, впевнено, красиво, оригінально. І найголовніше, все це дозволить вам зекономити ваші гроші. Отож, друзі, сьогодні нашою моделлю буде Тетяна. Тетяна, який би ти хотіла підібрати образ собі? Вечірні сукні. На секонді сьогодні субота, останній день, і ми можемо обирати і ексклюзивний одяг, і одяг для дітей, і одяг, який є для хлопців, одяг спортивний, взуття. До речі, про взуття неодноразово спілкуючись із відвідувачами секонду, можна почути, що воно є досить якісне. Ну, бачимо тут чоловічі піджаки, так, нам чоловічі піджаки не підходять. І ми рухаємося до жіночого відділу. Там можна буде віднайти якісь сукні. Який колір тобі подобається і чому? Чорний колір, так? Ну, чорний колір – це є колір такий досить строгий, колір влади, колір, який додає такої впевненості людині. З іншої сторони, ми можемо сказати, що чорний колір – це також і колір такий інтелігентний. Він завжди був у моді, так? Що ще би було варто сказати нам про чорний колір? Ну, напевне, те, що якщо йдеться про якісь вечірки чи якісь такі оригінальні заходи, то завжди він привертає до себе увагу, так? Періодично хотілося би також нагадати нам, що на секундах, як ми знаємо, змінюється цінова політика. На початку тижня ми будемо мали досить високі ціни, а навпаки в кінці тижня ціни будуть дещо падали. Ну, цього тижня, знову ж таки, у нас субота. Ми знаходимося у Золочівському універмазі і тут, як я вже казав, останній день. Кольорова гама, як бачимо, різноманітна. У нас є синє плаття, так? Воно щось таке якесь, ну я би сказав, ретро, ні? Як ти думаєш, ретро чи не ретро? Ні, не ретро. Не ретро, ні? Ну, досить таке, я би сказав, цікаве, але, напевне, нам воно не підійде, так? Ну, це, напевне, це вже точно ретро. До речі, хочу сказати вам, шановні, що неодноразово можна спостерігати таку картину, коли хлопець молодий заходить на секунд і його так відлякує, десь жіночий відділ, він завжди старається відійти якось. Ну, але це з роками проходить. Завжди старайтеся на секунді не тільки купити щось цікаве, а й побачити щось цікаве, тому що оригінальні речі, вони завжди привертають нашу увагу, не дивлячись на стать, не дивлячись на вік. Зрештою, одяг вже в сучасній Україні дозволив сформувати, навіть можна сказати, певну таку культуру людей, які цікавляться секондами, оскільки коли неодноразово приходиш, можна побачити дуже часто одних і тих самих людей. Чому? Тому що вони навіть не стільки хочуть купити. Їм цікаво побачити щось нове, щось оригінальне, щось європейське, щось американське. І це дозволяє їм розширити їх кругозір, культурний кругозір. З іншої сторони, секонд – це, я кажу, це ще й цікаво проведений час. Музеї – це цікаво, ресторани – це ще краще. А ось секонд дозволяє ще і якось культурно, напевне, збагатитися, хоча слово «культура», звичайно, це висока річ. Так, подивимося на голубе плаття. Так, це що в нас? Це, напевне, в нас якісь 30-ті роки, так, дуже багато. До речі, з приводу цього всього хочу сказати, що коли ви бачите на секунді отакий одяг, Тетяна, то бачите, тут дуже багато є різноманітних таких камінців. І зазвичай це є ручна робота. Тобто люди, які купляють одяг, не завжди знають, що такий одяг є досить цінний, оскільки це все робиться вручну. Це теж дуже така важлива річ. Ну, тут бачимо теж дуже якусь таку цікаву сукню. Так, що це в нас таке є? Десь зелене, яке красиве, так? Ну, але, мабуть, це вже точно ретро. Як ти гадаєш, ретро? Думаєш, що так. Чому? Що тут такого є ретро? Пушок є, так? Ну, це, мені чомусь здається, що це 30-ті роки. Можу помилятися, звичайно, але бачите, тут теж досить такий цікавий зелений матеріал. Ну, теж вечірня сукня, але дійсно ретро, так? Так, що тут у нас ще є? О,
О, щось подібне нам потрібне, так? Це вже ближче до істини, так? Як тобі? Що тобі подобається тут? Що не подобається? Простеньке і цікавеньке. І цікавеньке, так? Але бачимо, що це є щось близьке до вечірньої сукні, так? Вечірня сукня. Так, дуже красиво, оригінально. І головне, бачимо тут такі цікаві геометричні форми. Я би сказав так, що якби я побачив дівчину на вечірці в такому платі, чи, скажімо, на якійсь такій вже, наприклад, зараз дуже топово і модно збиратися на вечірки в певному кольорі, я би сказав, що це плаття, як чорне плаття, на чорну вечірку би підійшло. Як ти гадаєш? Думаю, так. Добре, тоді ми спробуємо його приміряти, подивитися і оцінити, як воно виглядає. Окей? Окей. Все. Як бачимо, наша модель одягнена у чорну сукню. І сукня пошита з фатину. Багатошаровість фатину додає, знаєте, такої ніжності, легкості, граційності. Але, мабуть, для цієї сукні потрібні ще якісь певні такі аксесуари, які би доповнили її, ну, такий елегантний вишуканий образ. Йдеться, зокрема, і, наприклад, про головні убори, які теж можуть підійти до такого плаття. І також йдеться про біжутерію, яка доповнить, ну, його такий цілісний образ. Але тут важливо акцентувати і наголосити на тому, що такі елементи, які будуть доповнювати образ, мають також мати певний колір. Тобто ми не можемо, ну, наприклад, до цього плаття взяти такий метелик, який буде, скажімо, оранжевого кольору. Тому що тоді цей образ буде неповний і не відповідати того, чого ми прагнемо. А ми прагнемо певної такої цілісності, еклектичності. Як варіант, можна додати ще отаке чорне намисто, або ж можна додати чорний клатч. Шановні друзі, сьогодні ми будемо завершувати, а від себе добавлю, що чорне плаття – це незмінна класика, яка вам завжди підійде до вечірки, до походу в оперний театр, до гарного вечора із коханим чоловіком. Зрештою, у ній ви завжди будете виглядати найкращим чином. До наступних зустрічей!